Сортів 12, 13, 16, в залежності, ну, який год було. Зараз трошки менше сортів, тому що більше цієї картоплі, на якій колорадський жукні з листя, розмножили вже собі, розмножуємо її вже 10, вірніше, вирощуємо її вже 10 років і їмо, тому що вона така смачна і вона може замінити, якщо не, ну, якби не хочете якісь там улюблені свої сорти вирощувати, то може замінити повністю всю картошку і не треба заморачуватися з кропінням, тратить гроші на кропінь, на яди, на те, щоб покропити, на оприскувачі час, воду, ну і так далі. Хто кропить самостійно, а не хтось їм кропить, то той розуміє, про що я говорю. А хто, ну, кому хтось кропить, ну, всі ви знаєте, да? То, понятно, будуть розказати, та що там кропить, хтось покропив, та і все, звісно. А я кроплю сама, я знаю, як це воно кропиться. Береш у поливалки, у відра воду носиш, колотиш його, надіваєш цей оприскувач і береш, кропиш. Тому для мене краща картопля, на якій колорадський жук не їсть листя, вона дуже смачна. Хто хоче замовити, пиши.